Внутрішньоквартальний проїзд на бульварі Юрія Гойди почали ремонтувати ще декілька місяців тому. Почали і, вочевидь, забули за нього. Залишивши перекопані ями, тротуарні плити та купи з різних дерев, підрядники просто перестали з'являтися сюди. Ремонт розпочали, а ось закінчити забули. Замість асфальту – суцільне болото, калюжі та ями. Ходити тут складно не тільки тротуарами, а й проїзною частиною. Вигляд внутрішньоквартального проїзду замість того, щоб покращити, перетворили на справжній жах. Коментували цей ремонт подекуди і жартівливо, і дописувачі соціальних мереж. Ще на початку цих робіт, тобто влітку. Со двора исчезли дети, родители просто не пускают их гулять, чтобы не переломали себе ноги. День 20-й. Дети также развивали в себе навыки дальних прыжков и теперь в два прыжка пересекают двор от подъезда. Відкритими залишили і люки у дворі. Чи думав хтось про безпеку людей? Навряд. Чому почали робити ремонт саме перед осінньо-зимовим періодом, коли погода цьому не надто сприяє? Це та інші питання ми вирішили задати начальнику управління міського господарства. Причини були об'єктивні, тому що коли почали робити ремонт водосвіта, то виявилося, що водопостачання не буде хватати там на ті об'єми, і щоб потім не розривати вулицю, і пішли його переробити, поставити другі труби більшої діаметра, щоб водопостачання було в належному об'ємі. А після завершення робіт з ремонту водопровідної мережі буде продовжена робота з внутрішньоквартального проїзду. Наразі все, що я можу сказати. Чи встигнуть з такими темпами роботи завершити підрядники ремонт внутрішньоквартального проїзду та привести його до ладу, покаже час. Дивно, що протягом попередніх тижнів роботи тут виконували час від часу, а на кілька тижнів і взагалі припиняли. А одразу після дзвінка журналістів заявили про їх продовження.